Доброго ранку, ранок лайф на 12-му каналі у прямому ефірі. Сьогодні легкого, продуктивного дня, вихідного легкого дня вам зичу я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Борцітті». «Борцітті» – усе для кожного. Друзі, сьогодні 14 жовтня на календарі, і сьогодні дуже гарний день. І гарний день тому, що сьогодні свято. Сьогодні день захисників і захисниць України. Це визначна дата, яка символізує багаті та славні традиції українського народу, особлює мужність, героїзм та незламність духу борців за незалежність нашої України. Це свято усіх тих, хто в той чи інший період часу робив усе можливе для того, аби наша Україна розвивалася, для того, аби сьогодні ми почувалися у безпеці. Це свято тих, хто й нині захищає кордони нашої держави та сприяє цілісності її та територіальній незалежності. Вітаю усіх причетних із цим днем. Нехай він буде максимально легким та сонячним для вас. Побільше вам сьогодні позитивних та хороших емоцій. А ще сьогодні свято, яке тісно пов'язують із захисниками та захисницями України, сьогодні покрова Пресвятої Богородиці. Це велике релігійне свято. І спокон віків християни в цей день йдуть до храму для того, аби віддати шану Діві Марії, яка є молитовно оберігає наш народ. Ми також вітаємо усіх людей із цим прекрасним світлим днем. Також, друзі, сьогодні, 14 жовтня, день екологічної освіти. Багато екологічних установ та груп відзначають цей день також 26 січня і 12 травня. Ще на Стокгольмській конференції, яка відбувалася у 1972 році, було прийнято рекомендацію щодо міжнародної програми з освіти в галузі навколишнього середовища. Нині екологічна освіта є одним із пріоритетних напрямків вивчення в загальноосвітніх школах. І скажу не дарма, тому що наша планета потерпає від маси бруду, маси різноманітних забрудників, які негативно впливають на її загальну екологічну, на її загальний екологічний стан. Сьогодні одним із найпоширеніших і найнебезпечніших забруднювачів навколишнього природнього середовища є такий елемент, як кадмій. Головною його негативною рисою є здатність вбивати статеві клітини в людських ембріонах. Надзвичайно шкідливо також використовувати різноманітний пластиковий посуд. Неодноразово навіть в рамках ранкового шоу «Ранок Лайф» ми на цьому наголошували. Трішки статистики. Понад 1 мільйон морських птахів щороку гине внаслідок опосередкованого впливу пластикових відходів на них. А от жителі США за рік купують понад 29 мільйонів пластикових пляшок води. Для виробництва цих пляшок необхідно використати приблизно 17 мільйонів барелів сирої нафти. Цього обсягу нафти вистачило б, щоб заправити понад 1 мільйон легкових автомобілів впродовж року. І це насправді величезні цифри. Давайте будемо берегти нашу планету, давайте будемо свідомими та постійно вчитися, адже це сприяє нашому загальному розвитку. До речі, сьогодні вчитися та сприяти тому, аби наповнювати себе внутрішньо правильними речами, будемо говорити і спілкуватися на цю тему із нашою ранковою гостею Тетяною Євтошок, гештальт-терапевтом, бізнес-коучем та авторкою програми «Із психології грошей». Уже, друзі, за мить. Ми живемо в матеріальному світі, і якби часто фраза «гроші не головне» не звучала із наших вуст, ми їх рахуємо, бо інакше ніяк. Про психологію грошей, про гештальт-терапію та про те, як не втратити баланс між матеріальністю та духовністю. Сьогодні будемо спілкуватися із нашою ранковою гостею Тетяною Євтошок. Доброго ранку. Доброго ранку. Тетяно, ви у психології вже, я так розумію, значний період часу, більше 10 років. З чого все розпочиналося і чому ви вирішили саме обрати напрям гештальт-терапії? Так, я у психології вже 10 років і все насправді розпочалось з особистої історії. Це був такий свідомий вибір, але вибір побудований, скажімо, на власному болю, на власній травмі, тому що в мене є син, йому 12 років, і він аутист.
І, відповідно, це такий був дуже великий виклик, коли йому було 2 роки, коли я дізналась, що взагалі існує такий діагноз. І потрібна була мені, в першу чергу, психологічна допомога, звичайно, щоб з цим справитися, щоб вчитися взагалі з ним комунікувати і вибудовувати стосунки, тому що особлива дитина – це завжди такий виклик. От тому я так і потрапила, скажімо, з особистого болю спочатку на програму по гештальт-терапії. І так це було спочатку для себе, тому що базовий курс гештальт-терапії, він дуже такий для особистого розвитку річний. А далі вже все-таки пішов інтерес професійний. Але чому саме гештальт-терапія? Існує дуже багато різноманітних психологічних практиків, психологічних напрямків. Щось привело вас саме в цей напрямок? Ви знаєте, привела, скажімо, особистість. Тому що завжди є вчителі, які нас зацікавлюють, які нас чіпляють чимось. І, відповідно, нам хочеться від них чомусь повчитися. Тобто це на відчуття. І от знайшовся такий вчитель, просто який займався саме гештальт-терапією, тому я пішла до нього. Тобто ви дійсно вважаєте, що має бути свій вчитель, свій терапевт, і це треба відчути, бо інакше цього не зрозуміти, так? Так. Так, це точно так. А що гештальт-терапія відрізняє і вирізняє серед інших напрямків психотерапії? Що головна є фішка? Гештальт-терапія, вона дає дуже багато свободи, скажімо так. Тому що там стільки відкривається ресурсу в процесі навчання, в процесі терапії, що дуже багато енергії. Ми вчимось розуміти свої потреби, вчимось розуміти потреби оточуючих людей і вибудовувати контакт. І, відповідно, завжди в цьому контакті дуже багато ресурсу, а люди дуже себе зупиняють. Тому що є багато негативних емоцій, які, від яких людям хочеться втікати, скажімо, там важко справлятися зі злістю, з провиною, з якимись такими негативними, як ми зараз називаємо це, емоціями. А відповідно кожна емоція, вона веде до усвідомлення якоїсь потреби і перетворюється потім на певні дії. І це тільки відбувається в контакті з собою, в контакті з іншими людьми, в контакті з оточуючим світом. Тому гештальт тут має дуже багато переваг. Тобто це якийсь діалог в першу чергу, так? Так. Між терапевтом і клієнтом, я так розумію. Саме тому дуже важливо знайти свого таки терапевта. Так, так, це правда. Якось так. На кого вона орієнтована? Кому вона може бути цікава? Абсолютно усім. Які її переваги? Ви знаєте, як казав засновник гештальт-терапії Перлс, що гештальт – це надто багатий напрямок психотерапії, щоб бути обмеженим лише для психопатології, лише для хвороб, скажімо так. Тому що дуже багато ресурсу він дає саме нормальним людям, називаємо це так. Тому ми вчимось, це таке ріст усвідомлення, ріст свідомості. І ми вчимось усвідомлювати, що з нами відбувається, що відбувається в певній ситуації і як з цього вийти. Це робота із внутрішніми конфліктами, із міжособистісними конфліктами в тому числі, в яких завжди дуже багато ресурсу. І в нас таке суспільство дуже невротичне. Невротичне – це значить теж побудоване на конфліктах, на внутрішніх і на зовнішніх. Але в цьому завжди є дуже багато ресурсу, якщо ми через них грамотно проходимо, розуміємо, які там потреби, як їх правильно задовольняти, як ми зупиняємось, скажімо, на певному етапі, і вчимось іти далі, це дає нам дуже багато позитивних емоцій, задоволення, відповідно, ми наповнюємось для того, щоб жити. Це така енергія життя. От ви сказали, що навіть із конфлікта, так, якоїсь такої неприємної ситуації можна почерпнути ресурс, але цьому, напевно, потрібно вчитися. Так. А коли ми вчимося, це передбачає якісь зміни. Ми так принаймні звикли вважати, так, психологія, психотерапія – це обов'язково зміни. Яких змін і через скільки можна чекати після сеансів гештальт-терапії? Зміни можуть бути дуже-дуже різні.
Взагалі, скажімо, стрімкі зміни – це теж не є дуже гарним показником терапевтичного процесу, тому що спочатку людині потрібно вибудувати опори, вибудувати безпеку, задовольнити цю потребу в безпеці, і тільки тоді в нас з'являються сили щось міняти, коли ми починаємо бачити, як ми самі влаштовуємо своє життя, як ми створюємо конфліктні ті ж самі ситуації. Тому що завжди є наша відповідальність в цьому. І коли ми починаємо усвідомлювати, як ми це робимо, в нас тоді з'являється вибір, в нас тоді з'являється свобода якось по-іншому вибудовувати своє життя. Тому казати про зміни важко в тому сенсі, що це залежить від готовності ще людини і від того, наскільки в неї було безпечне минуле, скажімо так. Тому що в кожного в досвіді абсолютно різні психотравми, кожен виростає в різних ситуаціях, в різних сім'ях. І наскільки людина відчуває безпеку в своєму житті, настільки швидкі чи не швидкі можуть бути ці зміни. Тобто комусь достатньо там може бути одного-двох сеансів гештальтерапії, а комусь доводиться працювати значний період часу для того, аби досягти того ж результату, так? Ви знаєте, так, взагалі психотерапія – це такий довготривалий процес. І не можна сказати, що одного-двох сеансів може для чогось вистачити. Звичайно, можна отримати якийсь інсайт, ну, це дуже поверхнево, тому що з тими проблемами, з якими люди приходять першочергово, насправді, зазвичай, це не є проблеми, а проблеми набагато глибше. І так от ми знімаємо, скажімо, ці слої і поглиблюємось, коли росте свідомість і коли людина може вже по-іншому вчитися жити. Але, звичайно, ну, це я так кажу для того, щоб ми не чекали чарівної пігулки, як в нас дуже часто люди хочуть, там чарівний пендель, як вони кажуть, або чарівну пігулку. Все раптово зміниться після якогось. Так, і все має змінити, чудо це. Ці чудеса приходять, але вони, звичайно, тільки для сміливих людей, тому що тільки сміливі люди можуть прийти взагалі в психотерапію, прийти чомусь вчитися і брати відповідальність на себе, тому що з часом ми починаємо вчитися брати цю відповідальність на себе, а наше суспільство таке дуже залежне, і їм не дуже хочеться це робити. От. Але змін багато, особливо після семінарів з гештальтерапії. Були в нас випадки, що і люди вагітніли, і вже народжували, і змінювали роботи, і починали більше заробляти в тому числі, і покращувались стосунки в сім'ї, хтось навпаки розлучався, і краще, ну, почав краще вибудовувати стосунки, тому що якщо токсичні стосунки, вони теж якби виправляти те, що вже не справді. І на це теж потрібно наважитися, в принципі. Так, так. Тому все дуже відносно, скажімо. Були навіть такі відгуки, що волосся почало відростати в дівчат, чи нігті почали по-іншому рости. А до того були проблеми, так? Так, так, так. Тобто розблоковується дуже багато такої енергії життєвої, яка навіть і на здоров'я по-іншому впливає. Чи психосоматика та сама теж було таке, що проходили симптоми. Але тут, напевно, дуже важливо самому захотіти змінюватися, самому захотіти цих змін. Це не варіант притягти когось за руку і сказати, ось тут тобі допоможуть. Ні, зазвичай це не працює. Той, хто хоче когось притягти, це просто означає, що він сам щось хоче для себе зробити, але намагається це проєктувати на іншу людину. Зазвичай треба працювати з тією людиною, яка хоче когось притягти. Є також. Ну, якщо про відповідальність. Ще ви є автором програми «Психологія грошей». Так. Що це за програма? Як з нею працювати? Чи можна її десь знайти на просторах інтернету? Чи це потрібно записуватися на індивідуальні курси, індивідуальні заняття, семінари? Так, «Психологія грошей» – це, скажімо, програма, яка була народжена дійсно через мій досвід, мною, тому що я ще й займалася і до сих пір частково займаюся бізнесом, і мені завжди було цікаво, як наші психологічні, не тільки установки, а взагалі механізми того ж самого контакту, як вони впливають на те,
скільки ми заробляємо, як ми можемо реалізовуватись. І в моїй, скажімо, інтерпретації цієї теми психологія грошей – це завжди про самореалізацію ще. Тому що це не про те, щоб піти і десь просто заробити, а про те, щоб як ми через свій потенціал, через свої таланти, через свої здібності можемо, реалізовуючи, віддаючи їх в світ і іншим людям, можемо отримувати гідну компенсацію в грошовому еквіваленті, скажімо так. Але тут, знову ж таки, важливо в собі покопатися, бо часто ми працюємо, кудись біжимо, але ми не думаємо, чи це дійсно те, чим ми хочемо займатися, чи це дійсно те, що нам властиво. І знову ж таки, це все повертається і взаємопов'язано із гештальтерапією, так? Зрозуміти, хто ми, що ми. І що ми можемо? Так, психологія грошей на моєму курсі ми працюємо дійсно через гештальт-техніки і через коучингові техніки також. Тому що такий мікс і психотерапії, і коучингу, він дає дуже багато ресурсу. Ми можемо перероблювати, скажімо, цей наш минулий досвід, який є негативний, десь ми опіклися, десь ми зупинилися, десь ми вибрали не своє, так, десь на нас повпливали там чи оточення, батьки, немає значення що, і ми пішли трішки не туди, куди ми насправді хотіли. І, звичайно, це все, з цим всім потрібно працювати, і також ми вчимося ставити правильні цілі, щоб це дійсно були наші цілі, щоб ми могли відчувати мотивацію, тому що коли ми беремо бажання і цілі лише зовні, а зараз світ такий, що заходиш, наприклад, в Інстаграм і бачиш, ага, ця туди поїхала, а в цієї такий автомобіль, а в того ще щось є, і людям починає це хотітися, звичайно, але вони не пропускають це крізь призму своєї суті, так? Чи це дійсно те, що мені потрібно, чи ні. І ми вчимося якраз таки переробляти і бажання, і усвідомлювати, які потреби в нас стоять за грошима, і за реалізацією в тому числі, куди рухатись, і таким чином якби розблоковуємо енергію, яка нас веде в світ, на взаємообмін також, тому що гроші – це ж про взаємообмін, теж про контакт. Я ще скажу, що є така категорія людей, якщо вже говорити про соціальні мережі, які дивляться ті соціальні мережі, бачать, що хтось кудись поїхав, хтось щось нове придбав, і такі думають, ну, це якась така, там, наприклад, інфантильна жінка, просто живе під впливом грошей, нічого не бачить, і взагалі гроші змінюють людей, і здебільшого в нас прийнято вважати, що гроші змінюють людей не на краще. Ви, як людина, яка спілкується, я так розумію, з великою кількістю людей, які заробляють їм, менше і багато. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи дійсно гроші змінюють людей? І чи дійсно відразу це із позначкою мінус? Я вам скажу, гроші розкривають, напевно, більше те, що є всередині вже. І вони дійсно можуть змінити. Можуть змінити, а можуть не змінити. Це залежить теж від тих опор і від того, що людина знає про себе. Які в неї, знову ж таки, потреби, вертаюсь до цього, в житті. Та? Тому що потреби ж не тільки матеріального характеру є. Та? Uh-huh. Хтось може заробляти, крім того, щоб для себе, щоб створити собі якусь базу безпечну для життя, а далі для того, щоб просто і реалізовуватись, і для того, можливо, щоб іншим людям допомагати своєю діяльністю, і тими ж, навіть якщо екстра є гроші, так? Там, чи благодійністю займаються, і так далі. Тому дуже, дуже відносно це все. Тут важко говорити, тому що якщо ми стереотипно на це все дивимося, то ми можемо казати, там, псують, не псують. Люди налякані, звичайно, тому що вони бачили, особливо в нашій країні, вони бачили багато недостойних, негідних прикладів, як поводяться люди, в яких є гроші. Але, звичайно, є й інші приклади, і на це теж варто звертати увагу. А ще б можна простежити таку тенденцію, ну, принаймні, її обговорюють на новостях, коли люди із хорошим достатком здобувають ще краще фінансове становище, натомість люди із середнім, а то й низьким рівнем достатку стоять на місці, нічого не відбувається, ніяких змін. З чим це пов'язано? З неправильним ставленням до грошей, неправильними установками в житті. Ви знаєте, це навіть не тут навіть глибше насправді, ніж просто гроші. Та? Гроші тут на поверхні. Глибше це те, що хтось може ризикувати,
а хтось хоче дуже безпеки і боїться ризикувати. Тут дуже цікаво, тому що взагалі тема психології грошей, вона дуже побудована ще на такому напрямку, як поведінкова економіка. Він у нас не дуже популярний, але є такий психолог, скажімо, єдиний після Павлова взагалі. Ну, Павлов був фізіологом, а це Деніел Канеман, який, він ще живий, йому більше 90 років. Він, будучи психологом, отримав Нобелівську, єдиний психолог, який отримав Нобелівську премію за свої дослідження і розробки, але в сфері економіки, тому що психологам не дають так Нобелівських премій, але тут це дуже практично і корисно. І він саме досліджував психологію прийняття рішень, пов'язаних з грошима. І відкрив, що люди бояться ризикувати, люди зазвичай тримаються в безпеці. І безпека – це така базова потреба, яка якраз таки, як ви кажете, цих людей, які стоять на одному місці і на низькому рівні доходу, їх не пускає ризикувати, скажімо, і заробляти більше. Це щось робити, це теж реалізовуватись, це виходити в світ, і це може бути просто страшно, тому що, ну, був такий досвід. Казали, не висовуйся, наприклад, да? Не можна це, дуже багато емоцій може бути заблоковано, не можна злитись, не можна це робити. А за емоціями дуже багато енергії. Просто це ж мова не про те, що коли злість, наприклад, це деструктивна. Злість як нормальна емоція, коли вона усвідомлюється, що я хочу, це для того, щоб піти і взяти, так? Щоб щось з'їсти, нам теж треба проявити цю агресію, злість, щоб розжувати, так? Це і знищити. Так само це і з діяльністю перекладається такий механізм. До речі, про негативну емоцію, яка може бути стимулом. Заздрість. Можна, в принципі, її теж якось так сприймати, як мотивуючу емоцію? Тому що от у нього є, і я хочу, щоб у мене було, і, напевно, я зроблю все можливе для того, аби в мене було. Так? Чи ні? От тут так, звичайно. От, всі емоції, позитивні і негативні, ці ж, наприклад, знаком плюс, а ці знаком мінус. Так? І вони як батарейка. Так? Потрібен і плюс, і мінус для того, щоб було в ній енергія, щоб вона могла заряджати. Тобто так само і наша психологія працює. Нам потрібні і одні, і інші. І тут питання в тому, наскільки ми можемо усвідомлювати, що за цим стоїть, як ви кажете. Якщо це заздрість, і людина розуміє, що вона хоче, тут головне розібратися, чи це дійсно її, чи це вона просто зливається, склеюється з тим, що вона побачила у когось, і насправді, можливо, це їй не потрібно. Чи, тому що, скажімо, ця зворотня сторона медалі заздрощі – це захоплення, емоція захоплення. І зазвичай, коли ми бачимо те, що ми дійсно хочемо, це, що дійсно нам цікаво і якось відповідає нашій суті, нашій місії, скажімо так, ми відчуваємо захоплення такими людьми, а не заздрість. А заздрощі можуть бути такі дуже хитрі, скажімо, тому що там може бути закладено не наше бажання, а просто ми побачили, ми це хочемо. А чи воно нам треба насправді, тут ще треба розбиратися. Тут дуже чітко, напевно, треба відшліфовувати і розуміти, яка емоція. Наші так. Люди вміють це робити взагалі? Дуже погано. Дуже погано. Я вчу на своїх курсах, ми через це дуже багато проходимо, і на це дуже багато акцентуємо уваги на цьому, тому що, ну, є взагалі такий напрямок, як розвиток емоційного інтелекту. Так? Коли ми повинні диференціювати свої емоції, розуміти, де яка включається, так? Розуміти, відчувати, як ми тілесно їх проживаємо обов'язково, тому що гештальтинг взагалі дуже багато про роботу з тілом, ну, на відміну від деяких напрямків, які більше інтелектуально працюють, у нас все-таки баланс. І усвідомлювати, яка за цією емоцією стоїть потреба, тому що завжди за емоцією стоїть якась потреба. До цього самому дуже важко прийти, поки от не, дійсно не виробиться цей механізм, відчувати, проживати. Це теж немало важливо, чого я кажу, що з тілом дуже потрібно працювати, саме емоції і тіло, вони завжди ще в тілі відображаються. Проживати, щоб це проживання в часі і в просторі тіла цієї емоції дало нам можливість усвідомити це, як маса енергії накоплюється така, і ми тоді раз і усвідомили, а що ж ми насправді хочемо, що стоїть за тими емоціями. І тоді вже ці емоції, вони перетворюються на таку енергію, яка виливається в дії,
для того, щоб задовольнити ту потребу. І це вже такий досить природній далі механізм включається. Тут дуже важливо тут не наплутати. Дуже важливо не наплутати, так, так. Дуже важливо вміти їх проживати правильно, не скидати цю енергію, тому що особливо, коли негативні емоції, людям важко їх проживати, тому що в дитинстві ж казали, що там злитись, знову ж таки, злість – одна із базових емоцій, яка насправді на якій дуже багато, в якій є сили і енергії. Але якщо вона конструктивна, а люди часто це ж деструктивно проявляють, тобто важлива форма, в якій ще проживається і проявляється ця емоція. Ще один момент, який я хотіла би з вами обговорити, це психологія бідності. От говорять усі активно про неї, ти щось там собі не можеш дозволити, а це швидше за все, ти працюєш в рамках психології бідності. А що це таке? А як воно діє? І як зрозуміти, що це характерне саме тобі? Невідомо. Є такі поняття, як психологія бідності, психологія багатства. Це попсові поняття, скажімо так, вони не наукові, вони такі, дуже багато тренінгів на цьому побудовано. Зазвичай це стосується установок, так, цих негативних переконань, як ми це називаємо, що коли люди думають, що багаті всі погані люди, так? Чи, як там у нас ще в Біблії, так? Легше, не пам'ятаю точно, легше верблюду пройти крізь вушко голки, ніж бідному попасти в Царство Боже. Так? Тобто дуже багато є таких установок, гроші – зло, треба духовно розвиватись. Дуже багато є таких установок, які характерні людям дійсно, ну, скажімо, з бідною психологією грошей. Але ж насправді там стоять більш глибокі процеси, те, що я казала, про безпеку, про травми, про негативний досвід, який відбувався, і в яких гроші просто були десь такою розмінною монетою, можливо, там не напряму, але відповідно уже установки склались, і такі програми наш мозок вибудував, що це небезпечно, це погано, туди не йди, так не роби, і людина живе в таких дуже рамках. А чи можна говорити, що один раз, наприклад, людина, в якої була ось ця характерна їй була психологія бідності, назвати ми будемо це так, ризикнула і вийшла за рамки цього. А потім уже для неї ризикувати стає нормою, і вона досягає того, чого хоче. Ну, може бути і таке, звичайно. Але тут дуже важливо наважитися, напевно, ризикнути. Так? Ну, тому, так, і дуже важливо такої розуміти, що я хочу. Та? Тому що ризик заради ризику теж може бути деструктивним і теж може вести тільки до того, що вона втратить, а не здобуде щось. Треба пробувати. Або звертатися до людей, які можуть у цьому допомогти. Так давно у вас відбувся один семінар, так, у Луцьку. Планується новий ще. Розкажіть детальніше про нього, коли, де і яка тема буде обговорена. Це про гештальт-психотерапію, ви питаєте так. Саме так, тому що я проводила і курси з психології грошей у Луцьку. Минулого року ми робили два курси таких. І планується теж програма велика такими трьохденними семінарами. І ми вже провели два курси з гештальт-терапії. Це базові курси, вони річні. Раз на два місяці проводиться трьохденний семінар. І такий курс, він є для особистого розвитку, для особистої, скажімо, терапії і дає базові і знання з психології, з гештальт-психотерапії. Та все ми працюємо через власний досвід. Тобто це така практична робота в групах. Звичайно, я даю багато теоретичних роз'яснень. І працюємо саме по актуальних потребах учасників.
з чим вони приходять, які в них є запроси, ми з цим і працюємо. Так, два таких курси провели ми минулого року в Луцьку, і зараз у нас стартує третій курс, скажімо, третій потік базового курсу 19-21 листопада, трьохденний семінар. Група якраз набирається, і ще цей курс сертифікується Міжрегіональним інститутом гештальтерапії та мистецтва, в якому я є викладачем, відповідно, це сертифікована програма. Тобто це може бути корисно як для звичайної особистості пересічної, так і для психотерапевтів, для того, аби підвищити свій рівень, так? Так, так, це може бути корисно і всім бажаючим абсолютно, і також у нас є психологи, які приходять з базовою вищою освітою психології, але саме хочуть повчитись на психотерапевтів. Тому це такий мікс, такий формат він дозволяє бути і людям з інших професій, і людям, які хочуть іти потім далі вже на більш професійному рівні вивчати гештальт. А який це формат? Як це відбувається? Це якесь спілкування, діалоги, практичні завдання, ігри? Ми працюємо в групі. Так, це група відбувається, це різними, скажімо, різні формати у нас є там роботи, тому що це є і групові, динамічна групова робота, коли просто люди сидять і кожен розказує свою проблему, і там я роблю такі фокуси діалогічні, коли ми розгортаємо, що там насправді в тому запросі, і якби вивільняємо те, що потрібно, ту енергію, яка потрібна, називаємо це так. Це і групові різні вправи. Вони можуть працювати в трійках, в четвірках, можуть повністю всією групою працювати. Це і особиста робота, де я як тренер-психотерапевт працюю в кругу з людиною, з її запросом, а всі решта за цим спостерігають і потім дають свій зворотній зв'язок. Тобто, тому що зазвичай, коли збирається група, зазвичай проблеми в людей дуже схожі. Якимось чином так поле працює. Тобто всі мають можливість проявити себе як індивідуально, так і мають можливість з вами також поспілкуватися так, індивідуально. Ну і також якісь лекційні я даю. Що потрібно для того, аби стати учасником такого семінару? Потрібно просто зателефонувати менеджеру, зареєструватися. 19-го, нагадаємо, та 21-го листопада так буде цей семінар відбуватися у Луцьку. Вже зараз можна, в принципі, реєструватися і контактувати із вами для того, аби стати учасником? Так, звичайно, семінару. Навіть потрібно, тому що в нас чим раніше, тим дешевше. От, це дуже важливо. Особливо для тих, хто хоче вийти із цих рамок, з психології бідності, як ми сказали сьогодні. В принципі, можна з вами контактувати через телефон, через соціальні мережі або через сайт. Зараз ви бачите на екранах адреси для того, аби раптом що і записатися на подібний семінар. Дякуємо вам, Тетяна, що ви сьогодні прокидалися разом з нами. Трішки більше я дізналася про гештальт-терапію. Думаю, що наші телеглядачі теж зробили собі корисні та правильні висновки. Ну, а наш ранок на цьому не завершується. Повернуся до вас вже за кілька хвилин. У свіжому «Веномі» Едді Брок змушений протистояти Клетусу Кессіді. Серійний вбивця та маніяк став ще небезпечнішим, бо об'єднався зі ще одним інопланетним симбіотом. Тепер він являє собою монстра, єдина мета якого – вбивати та калічити людей. Фантастичний бойовик «Веном 2. Карнаж» є продовженням одноіменного фільму, що вийшов на екрани у 2018 році. У основі сюжету – комікси Marvel Comics, в яких персонаж вперше з'явився у 1984 році. А ось далі історія вже анімаційна. Про незграбного школяра Барні та його найкращого друга з коробки – Рона. Розумного робота, який вміє ходити і говорити. Але одного разу несправність Рона, що трапляється в епоху соціальних мереж, відправляє їх у захоплюючу подорож, яка покаже героям, що таке справжня дружба. Пірати з банди «Чортова дюжина» викрадають дітей і присягаються помститися Джиму та Лукасу за перемогу над драконихою пані Іклою.
Щоб захистити Медландію від чергової загрози, друзі разом зі своїми паровими машинами Еммою та Моллі вирушають у небезпечну подорож, де зустрічаються зі старими приятелями – принцесою Лісі, містером Туртуром і драконом Непомуком, а також знайомляться зі справжньою русалкою. Під час їхньої пригоди може здійснитися і бажання Джима – дізнатися правду про його таємниче походження. Таким був ранок 14 жовтня, майже екватор другого місяця осені, друзі. Скористайтеся нагодою, сьогодні відпочиньте гарненько. У нас попереду ще 3 вихідних, і це означає, що їх потрібно використати наповну для того, аби вже понеділок розпочати із новими силами. Сьогодні ви прокидалися із Вітою Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Прицвіті». «Прицвіті» – усе для кожного. Дякую, що прокидаєтеся разом з нами. Та до зустрічі!